Офіційну зустрічу у владі міста провели з китайської делегації з міста Нанкін. Для довідки, Нанкін – населення 8 мільйонів. Серед головних економічних накірунків – машинобудівництво, металургія, хімічна промисловість. У Могилів приїхали, щоб умацувати ділове співпрацівництво городів-партнерів. Домовленості досягнуті під час недавньої зустрічі мерів у Китаї. Ми тільки 3 години, як приїхали у Могилів. Нам представили проєкти будівництва бізнес-центру, спортивного манежа, гостинічного комплексу. Покуль тяжко, звісно, сказати, але зараз ми все поглядим і будемо обмірковувати. По-перше, знайомство з економічним і інвестиційним потенціалом міста. На карті можливі інвестиційні проєкти – будівництво бізнес-центру, спортивного манежу, гостинічно-забавляльного комплексу. Але це тільки для орієнтиру. Обмежовувати цікавність заміжних гостей не збираються. Из 11 представителей китайской делегации 4 человека представляют строительную область. Но, как я сказал, на встрече мы не будем ограничиваться только строительной областью. Наших китайских коллег заинтересовали не только наши, скажем так, представленные площадки для инвестпроектов, но и деревообработка. И, я думаю, будем тоже посещать такие предприятия, как Бабушкину Крынку, свободную экономическую зону предприятия. Поэтому, может быть, наших китайских коллег еще что-то заинтересует. Китайская делегация затримается у Могилеве на несколько дней по плану знакомства с инвестпляцовками, наведывания промысловых предприемств, ознакомиться на конкретных прикладах с махчимостями Могилева. У нас есть великая цікавость и в інших глинах. Например, вырощивание огороднины в теплицах. Мы сподяемся, что наш визит принесе добрый выник. Про конкретні виніки покуль казати рано. Але обидві боки задоволені зустрічей і розлічують на становчий ефект. Коли наші китайські колеги задають питання на перебой, це вже дорого стоїть. В дальнейшем, зараз, після нашого виїзду на інвестиційну площадку, ми ще оговоримо некоторые моменти, які інтересують наших китайських колег. І я думаю, будемо двигатися в нужному направленні. Ми прийшли, хочу вам допомогти. Дякую.